Вікторія розповідає, на акції вперше. Каже, місяць тому її чоловік зник безвісти. Як мені доповіли побратими, вони пішли на позиції, потім перестали виходити на зв'язок. Коли відправили дрона, побачили два тіла, третього не було. З цього можна зробити висновок, що він попав у полон. Ну, не він конкретно, хтось з цієї троїці. А ті тіла дістати неможливо, бо там вже все окуповано. Мати загиблого військового Ірина говорить, приходить щотижня, аби нагадати про полонених побратимів свого сина. Коли вони стоять за нас, вони не дивляться, яка погода. Вони в багнюці, вони в спеку, вони без води, без їжі, мороз. На них погода не впливає, вони в мороз приходили з обмороженими кінцівками і так далі. Чоловік Алли зник безвісти у листопаді 2023 року на Запорізькому напрямку. Жінка каже, досі підтвердження, що він військовополонений, немає. Їздили до Києва в координаційний штаб, в ГУР, в Міжнародний Червоний Хрест, Міністерство оборони України, але ніякого результату немає. Російська сторона не підтверджує полону. Інспекторка сектору примітивної комунікації Алла Жугда повідомила, на акцію прийшло близько 100 людей. Україна! Понад усе! Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.